Тетяна ділиться історією своїх пологів. Маленька Мар'яна народилась на 26-му тижні вагітності і важила 910 грамів. За життя дівчинки медики боролись у реанімації 1,5 місяці, підключали до штучної вентиляції легенів. Зараз мама із Мар'яною почувають себе добре та отримують усе необхідне лікування. Хорошо, що якби зустрілися хороші професіонали, які допомогли, і тепер вона зі мною рядом. Вікторія Остромецька, начальниця служби педіатрії та неонатології Центру матері та дитини імені Руднєва, зазначає, проблема недоношених дітей стосується не тільки пацієнтів на стаціонарному лікуванні. Недоношеність не закінчується з випискою із стаціонара. Недоношеність, як таковое, це та проблема, яка тривожить родителей, тривожить медиків ще в перші роки життя дитини. І, відповідно, отримати кваліфіковану багатопрофільну допомогу, звісно, такі недоношені, преждевременно народжені діти можуть в стінах нашого лікарського закладу, будучи вже виписаними додому. Борються за життя недоношених немовлят і у Дніпропетровській обласній дитячій клінічній лікарні. Тут відділення для недоношених дітей являє собою цілий комплекс, що включає реанімацію новонароджених, їх виходжування та палати сумісного перебування для немовлят та їх мам. У лікарні є навіть спеціальна виїзна бригада для транспортації таких дітей. Во всьому світі це крайне затратне мероприятие, требует высоко специализированных отделений с качественной аппаратурой и высококвалифицированного персонала. Обычно вот недоношенные дети 600-700 грамм в Америке называют ребенок на миллион. Загалом лікарі зазначають, тривалість нагляду та лікування недоношених немовлят дуже індивідуальна і залежить як від оперативності медичного втручання, так і від самих батьків. Проте усі умови для піклування про недоношених дітей у обласній дитячій лікарні є. Ось швидше виходить з відділення, поступає до нас, до лікарів вже на поліклінічному виходжуванні. А деякі діточки досить довго можуть тривати на підтримці легенів, на ІВЛ, на штучному вентиляції легенів, на вигодовуванні. Щорічно близько 8% дітей в Україні народжуються недоношеними. Порятунок їх життя – це не тільки справа медиків та батьків. Це проблема, про яку варто пам'ятати. Олена Пічуріна, Олександр Височин. Новини 9 каналу.